В операційній три команди трансплантологів з чотирьох українських лікарень. Лікарі з інституту імені Шалімова вилучили печінку. Є лише 12 годин, щоб повернутися до Києва і вшити орган. Практично всі пацієнти – це пацієнти з цирозом печінки. І тільки трансплантація печінки дає шанс на нове життя, повноцінне життя. Серце та обидві нирки пересаджують на місці. Виглядить неплохо. Борис Тодуров пересаджує орган, і серце запускають. Хорошо, пішов, восстановлюється. Такої прийде Господі, адже не підгружаємо, чи чуть, не завіраємо. Чуть-чуть, може. Можна включити дихання? Включаємо дихання. 110 хвилин минуло від початку ішемії, тобто зупинки кровопостачання донорського органу, його вилучення та пересадки. І серце знову б'ється. Урятоване ще одне життя. Киянин Володимир Висоцький, 27 років, двічі поспіль перехворів на запалення легень. Почалася задишка, ходити було важко, серце погано скорочувалося. У 19-му році, перед новим роком, 30 декабря, я попав в реанімацію в інститут серця. І вони оприділили, що в мене така проблема. І по сьогоднішній день я кожних 2-3 неділі ходжу на обслідування до врача. Мені сьогодні зранку позвонили, і я сьогодні зранку приїхав. Несмотря на всі ці складності і російську агресію, ми продовжуємо робити трансплантації, оскільки це потрібно тим людям, які цього дуже чекають. Зараз серце вже йде, і можна сказати, що основний етап закінчений. Пару донор-реципієнта відбирає ЕДІСТ, тобто комп'ютер. Єдиний реєстр, який знаходиться в МОЗі, по кількості балів определяє, якому реципієнту достанеться то чи інше донорське серце. Тим часом інша бригада трансплантологів промиває нирки. Обробляють нирочки і готують до вшивання. Візуально виглядає дуже навіть непогано. Добре відмилось. Хірурги на чолі з Миколою Поляковим готують до операції одразу двох пацієнтів. Вена! Артерія. Время. 20:21. Я завидую, іменно завидую білої завісті в Волині, яка змогла організувати в це трудне час трупне донорство. Слава Богу, два пацієнта, два молодих чоловіка перенесли трансплантацію почки. Функції почки на столі, слава Богу, спасибо. Сергій із Херсонщини після початку війни переїхав до Чернівців. 3 роки чоловік перебував на гемодіалізі. Стався міокардит, попав я в кардіологію, а там вже, ну, як почав обслідувати, аналізи доповнительні, і воно вже вияснилося, що там креатинін високий, тобто, зрозуміло, що це було сердечне на фоні почечного. А Вікторія Євтушенко має цукровий діабет. Проблеми із нирками почалися після ковіду. Хвороба нирок, вона підступна, вона проходить непомітно. Ти потім починаєш лише відчувати набряки на тілі, починається велика дуже інтоксикація, погане самопочуття. Це основні 3 симптоми захворювання нирок. Пацієнт з пересадженим серцем добу пробув під наглядом у реанімації. Згодом чоловіка перевезли в Київ. Там на нього чекають дружина і маленька дитина. Перспектив без цієї операції у пацієнта просто не було. Пацієнт повертається до менш-більш нормального способу життя. Пацієнти, які отримали донорські органи після реабілітації, зможуть відновити повноцінне життя. За цей шанс завдячують рідним 50-річної жінки, яка померла внаслідок інсульту. Вони дали згоду на трансплантацію і цим врятували 4 людей. Майя Гуменна, Андрій Гнатюк, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».